Ми вітаємо вас на 7-му хакатоні DeHack, який цього разу ми проводимо в місті Коростишів в Житомирській області. Нам дуже приємно, що 7-й DeHack, 7-й хакатон, який проводиться на території нашої держави за підтримки проєкту «Юліт з Європою», проходить саме на теренах Коростишівської об'єднаної територіальної громади. Ми познайомилися з командами, сьогодні працюємо другий день. Дуже прогресивні люди, молоді спеціалісти, креативні, які зовсім дивляться на проблеми по-іншому, ніж, можливо, влада, тому що ми десь в якихось рамках знаходимося, от якраз люди, які працюють в такій сфері, вони більш креативні, вони знаходять нові підходи, нові рішення до поставлених проблем. В очередной раз ми видим большое количество людей, которые собрались для того, чтобы что-то творить, что-то создавать, что-то менять вокруг себя, менять в своих громадах. И это здорово. То есть все только началось, идеи хорошие. Посмотрим, какие будут результаты. Хакатон и его идея актуальна для всех сфер життя. Чи то медицина, освіта, культура, інфраструктура громад. Сьогодні ми розвиваємося, і от такі заходи, як Хакатон, допомагають нам в цьому. На цьому Хакатоні ми зібрали багато команд з різними ідеями. Кожна з цих ідей була дуже гарною і вартувала своєї уваги та свого внеску до розвитку громадянського суспільства і реформи децентралізації в Україні.